Як ви собі чесно можете сказати, наскільки ви це бачите в своїй роботі? Наскільки ми, на яких сходинках ми взаємодіємо з дітьми? Чи даємо їм голос? Чи чуємо їхній голос? Чи підтримуємо їх у їхніх рішеннях? Я б хотів додати ще дещо важливо. Дивіться, ці концепції більше 30 років. Але вона, щось ми відчуваємо, і досі є актуальною. І що цікаво, у 2018 році Організація економічного співробітництва та розвитку провела дитячу фокус-групу, де діти старшої школи і середньої школи намагалися новими очима, сучасними, поглянути на цю драбину. І знаєте, що відбулося? Вони не відмінили жодної з цих позицій. Більш того, вони додали ще одну. Про неї Олександр не сказав, бо це відносно нова історія. Рівень нуль. Він називається тиша. Тиша – це коли молоде покоління взагалі не чують, не бачать, тобто абсолютно тотальний ігнор. Саме тому, дорогі колеги, це поняття student agency, або те, як ми його перекладаємо українською, сила волі учнівства. Я можу, я знаю, ми можемо, ми знаємо. На індивідуальному, на колективному рівні це є у фокусі уваги міжнародних організацій, досліджень. Тож student agency полягає в тому, що діти мають не просто пасивно засвоювати інформацію, а залучати свої емоційні, когнітивні та інші ресурси для того, щоб змінювати ситуацію і впливати на світ довкола. Воля дуже важлива для благополуччя, для добробуту. Дуже сподіваємося, що ці поради та думки ви зможете взяти з собою, використати в роботі, поділитися з колегами і долати оці перші три нижчі сірі сходинки, якщо раптом десь хтось на них завис, і допомагати вашому учнівству рухатися на вищі щаблі цієї моделі.